Ще одна кричуща новина, що сколихнула область наприкінці цього тижня. Дітей в одному з таборів у Кирилівці ледве не нагодували булками з комахами. Завадила Держпродспоживслужба. Про результати перевірки розповість шокована Маргарита Безбородова. Булки з мурахами та бруд у харчоблоці. У дитячому таборі, що на Федотовій косі, у селищі Кирилівка, грубо порушили санітарні норми. В одному закладі оздоровлення та відпочинку, що розташований у місті Кирилівці на Федотовій косі, в ході моніторингу нашими спеціалістами було виявлено порушення саме хлібобулочні вироби, що тільки спеклися, були всі в комахах. Приміщення, де вони зберігались, просто кишило ними. Це ми все зафіксували. Спеціалісти головного управління Держпродспоживслужби у Запорізькій області наголосили, винних покарали і заклад чекатимуть додаткові перевірки. До відповідальності було притягнуто 4 особи, тобто цей заклад тепер у нас на особовому контролі. На сьогоднішній день всі порушення, які нами було зафіксовано, усунуті. Але, на жаль, факт є фактом. Загалом лише у липні спеціалісти Держпродспоживслужби спільно з органами виконавчої влади та місцевого самоврядування провели 34 візити до 18 працюючих оздоровчих закладів. Серед найчастіших порушень – відсутність графіку прибирань та невчасне вивезення сміття.